молився Майдора, виноградою по 20 я тут по 20 сунув. Ну, бачите, такі гази. Це центр. Тільки два, є. Ще ти утягнув два. Ваша робота. Тільки ще є там. Ну, ще це два зали. Ну, вийдемо. Я не маю права. А ви мої документи маєте право купити? Я не бачу документи на захід. Не маєте право в мене. Ви не маєте право в мене требувати документи. Не маєте. Добре, прийде міліція, пишіть, що я вас вимагав документи. Мало того, ви мені ще й грубите. Добре, що вас я так не будь ласка, кого ви сюди приймаєте. Ви знаєте, що таке Себастьян Бабок? Ви знаєте? Я цим не маю займатися. От я вам говорю, якщо ви людину берете до вашої організації, ви її хоч перевіряєте, то є наркома, барига в селі і наїжджає на скільки треба. Є. То нормально? Є нас добре. Ви не один, не два, є заяви в місті. Я буду дуже радий, якщо я буду дуже радий. Дружились до того, що маємо організацію, яка займає безпідділ. Я тоді думала, що правий сектор – це таке хороше, а то так не зробила. Поміру. Людині потрага питати, хто ти зробляєш. Прошу? Як попрошу? Ви маєте розрахувати? Хто вам дає таке право дівчинку вдарити з ноги? То ви рахуєте нормальна людина? Та тут купа людей то все бачила. Та дитина сьогодні боїть заяву, що ви їй так скажете. Ви дійсно питаєте в нього, чи то право? Я можу влезти флешку, як Бобик менше влезти двока в машину, двоє. У мене є запит, є в міліції запит. Будь ласка, будь ласка.
що, не показують, куди так подивиться? Ні, привозили міліцію. Нема, а їх не вийшло. Так, ні. Я не буду показувати. Я не знаю. Я хочу закон, що має бути на стіні. Має бути, ну що штрафуйте мене. Зараз прийде міліцію. І так. Це незаконний час. Так, правда. Що ще незаконно? Немає кутка споживача закону, взагалі-то. Що таке релакс? Давай, чек, Володька, зверхуй. Дайте чек, зверхуй. Треба не зверхувати, що відмовився. Зараз вже як не закону. Давай, так. Дивись, коротше, чек нам не дають. Чек ми вам дали, не наїжджайте. Чек нам не дають. Ми, коротше, даємо гроші, просто не здачні. Це наше розраховування. Наркомани, ото у вас... Я виділю, нас вижу, що ви наркоманка. Ото я вижу. А наш боєць, коли там не вдихав на тих бачите... Ви чуєте, я наркоманка. Мене звинуватили в тому, що я наркоманка. Да. Ти чули? Ти чули? Мені сказали, що я наркоманка. Я так не розумію. Так ви себе вижу. Може, йдіть на аналіз, що позивається. Так мені так кажуть. А нашого бойця, котрий з нами воював, а наш боєць, котрий з нами воював, а вона не жінка, коли ти нашого бойця запакували тут, а вот, вона не була жінка. Ви вірите, що я вашого бойця могла побити, так? Так і щовкала. Я? Так, я так і щовкала. У вас голова все в порядку, що мало. Чоловік вже забивши признав, а ти кажеш, що ні, вже брехачка ця обична, обична брехачка. Обична брехачка. Ви що мені говорили? Все, згідно чеки. Чекаємо, блядь, я там, куток споживача. Всі чують нормально, всі не глухі. Жіночки, всі не глухі, реально, всі чують. Міліцію визивайте на нас, скажіть, що, блядь, сказали, що правда. Наркоманка. І ви, да, і брехачка, і наркоманка. Я то випив, мені вже погано того чаю. Я хочу, мені треба поменше пив. Ох, вже душу переносить. Наш боєць, він не наркоман, він сам і здихав на Донбасі. Це підряпиться. Це ми закатали, це не він закатав. То ми закатали. Так, зря. Вам потихи треба закривати і з королеви виїжджати. Та ви що? Звісно, бізнеса майже незаконна. Я приватизував. Всі чули, все чули, так. Всі все чули. Не треба постійно, всі все чули. А він з нами вдихав на Донбасі, на Соненьку. Він приїхав контужений. Ви туди їхали добровільно чи вас туди послали? Документ мені, будь ласка. Ви туди поїхали добровільно, я вас читаю. Що на гостику має бліпіти куток споживача? Право мене відбувати наркоманку. Що ви були, шановний? Міліцію напишіть на мене. Вам ніхто таке право не дає ображати жінок і людей? Напишіть на мене. Ніхто вам таке право не давав? Хто не дає? Я в Конституції десь написано. Ви мене ображаєте, ви порушуєте мої права. Ви брехачка обична і шахрайка. Де куток споживача? Ви обична шахрайка і брехачка. Та ви що? Конечно, ти поприватизували, позабирали від людей. Ти ж аптека, не аптека, що? Ви навіть не знаєте, що тут було. Я не знаю, там мені навіть цікаво, що ти було, бо куток споживача не бачу. І міліція не хоче зайти. Ну це ж де заяву, вже я сказав лічно, я ще підтвердив. Що ви брехачка і наркоман. Напишу, як вас звати? Лозацький, як вас звати? Друг чесний. Як вас звати? Друг чесний. Ні, у вас є ім'я. Боєць 125. То я можу запитати, як вам звати, а ви мене ні. Вона не приїде. Йому від образу скирить. Ні, йому приїдьте. Пошли в райвідео, там можна... Ні, я ж тут вимагаю документи. Животних. Ви можете затримати треба. Так, да, можете пробувати. Сидять, зараз сидять, видять про небезпеку. Потроблять, на звичайно, що це потроблять вам?
правду? Попробуйте. Так ви без дозволу це все робите та потролите. Так ви що продаєте там? Шановний, я вас дуже прошу. Думайте, що... Шановний, так кажуть, мені вже так рік кажуть мусора. Шановний та шановний. Кажуть мені, кажуть. Дуже думайте, що ви кажуть. Мені для чого? Я ще раз поїду, то інженер не вийде. Ви не завалите і все. Там на гвоздику, куток сподівав час. Може, все-таки ще повісити, а ми подивимося. Буде. Буде зіткаєш, розумієш? Мені треба приклеїти. Друже, Юрка, чи я допоможу? Ти не можеш спорити. Язика не ти язика. Ні, я чекаю, мені. Я з вами розмовляю, я не язиками. Що це за така розмова? Ви мене обзиваєте наркоманкою, брехачкою, ображаєте мене. Напишіть на нього заяву. Пані Ганіна, це мужчина, в першу чергу. Напишіть на нього заяву. Заяву. Напишу? Заяву на мене кінці. Алло. Буде рішення суду вибачити, що ви покинете. Ви там грузилися відео принесли, я так поняв, не принесли, так? Да? Так, ви собі, поміщайте, подивимося. Включайте, подивимося всі гарно. Там ось телевізор, так. Хто ігровий бізнес є? Хто там купюру приймає? Хто не ігровий бізнес? Ти що, ви там не розбираєтесь, то ви не говорите. Він не розбирає. Я зараз той питаю. Вдруг там незаконно, хай ж чек же ж не виходить і правда. Хоп. Ні, якщо запхаю купюру, мені чек дадуть. Давай купюру. Давай купюру, я запхаю. Мені треба чек дати. Має чек вийти обратно. Та не приїде ніхто. Та поїхали, я лише питаю привезу на увазі. А ми тут служим будемо чекати, вони тут ресторани схвачені, вони не приїдуть. Не приїдуть, бо не схвачено. Ні, зараз на камеру виключу. Я мені ще раз спитайте, чи я не викликала міліцію. Я не винувата, що не пішла в міліцію. Нема питання. Ми ж вчора дежурці буде зареєстрований вирік. Є, зареєстрований. Є. Їдьте, питання. Ти повідомив, як громадянин. Вони мають приїхати подокументувати. А ми будемо чекати тут зараз 4 часа нам ще треба їхати. Я просто попросив. Саме пацани приїхали, чекають. Їде міліція, нас міліція прийомлює. Коняж, як їде? Конечно, не приїде міліція. Так кажу, напишу. Дзвоніть, спитайте, от передзвоніть, ви спитайте, чи я їх не викликала. Що ви заступаєте мене? Мені нема резону не викликати міліцію, я нічого не боюся. Чого я маю боятися? Мене документи є. Ви приїхали вже по другому.
Нас боятся.